Ukraine is ramping up its air defenses as Russia continues an aerial blitz, even as peace talks continue in parallel. Ukraine's Armed Forces Chief, Oleksandr Syrskyi, has announced the creation of a new military branch focused on air defense. Syrskyi said this new branch is intended to protect critical infrastructure from repeated missile and drone strikes. He acknowledged that Russia's Shahed-type drones are creating major challenges for Ukraine's air defense network. Syrskyi said Ukraine's current air defense system is operating in extremely difficult conditions under constant pressure. He also alleged that Ukraine's air defenses have been battered by sustained missile and drone attacks over time. Syrskyi claimed that 100 to 200 Shahed drones periodically carry out massive strikes, in remarks cited by RBC Ukraine. However, he said the overall strength of Ukraine's air defenses stood at 74% in 2026, indicating capability gaps. Syrskyi added that Ukraine is trying to expand unmanned and interceptor capabilities to counter Russia's drone tactics. Beyond the new branch, Kyiv is planning additional measures to strengthen air defenses across regions and key sites. Kyiv plans to redistribute functions among anti-aircraft missile troops to improve coordination and coverage. A new military branch will be tasked specifically with protecting critical facilities from air attacks. Ukraine aims to increase both the number and quality of interceptor drones used for air defense. Officials say they will work more actively with partners to address missile shortages for air defense systems. Ukraine's air defense push follows President Volodymyr Zelensky's February 10th meeting with top security officials. Zelensky said fresh changes are being imposed on the air defense system as the threat environment evolves. He added that almost all systems are being reorganized, and that more details would be shared soon. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні була тривала розмова з військовими, головнокомандувач, керівник Генштабу, міністр оборони України. Багато змін відбувається зараз в роботі протиповітряної оборони в окремих регіонах. Фактично повністю перебудовується те, як працюють команди. Перехоплювачі, мобільні вогневі групи, весь компонент малої протиповітряної оборони. Але це тільки один з тих елементів захисту, які потребують змін. Зміни будуть. Це стосується також контролю за забезпеченням фронту, дронами, зброєю, найголовніше – особовим складом. Саме люди – це ключове питання, тренування, а також реальне поповнення бригад. Міністр оборони України разом з військовим командуванням готуються і готують відповідні рішення. Те, що посилить Україну і зможе вирішити наявні проблеми. Деталі зараз робити публічними зарано, коли рішення будуть напрацьовані на 100%. Міністерство оборони України, наша армія представлять деталі всьому суспільству. Ми готуємось до двох системних безпекових подій, які будуть на цьому тижні. Перше – формат міністрів оборони держав, які з Україною будуть нові пакети підтримки для нашого захисту. Другий формат – це Мюнхенська безпекова конференція. Україна братиме участь в її роботі. Важливо, щоб сигнали України були почуті Європою, були почуті Америкою, всіма нашими партнерами. Я впевнений, так і буде. Більше спільної активності заради безпеки нам потрібно. Більше спільних виробництв, більше сучасних розробок та, звісно, більше координації. Якщо європейці по-різному, багато хто в світі грає проти Європи. Усім нам в Європі потрібна єдність. Саме на це ми працюємо. Я хочу подякувати всім державам. Хочу подякувати кожному лідеру і кожному народу, які зараз допомагають українській енергетиці, нашим містам, нашим громадам, відновленню після російських ударів. У частині наших регіонів фактично постійно триває відновлення. Постійно російські удари, постійно наші люди повертають світло, повертають енергетику в роботу. Я хочу подякувати кожному, хто працює заради українців, заради світла для наших людей. Сьогодні у 3 регіонах була найскладніша ситуація з постачанням електрики. Це Харківщина, це Полтавщина, Суми і область. Специфічна проблематика в частині Одеської області. Більше на півдні області, де багато будинків з електроопаленням, і справді рідко буває така холодна зима, як цими тижнями. Місцева обласна влада, урядовці мають ресурс, щоб допомогти людям. Треба, щоб в кожній громаді це було відчутно. І досі одна з найбільш проблемних ситуацій в столиці.
значна кількість будинків без тепла. Я дякую ДСНС України, нашим енергетикам, усім, хто виконує те, про що ми домовлялись на селекторах, щоб у кожного будинку, який залишився без тепла, був достатній доступ до електрики. Це принципова річ. Я прошу місцеву владу, всі служби реально це перевіряти постійно. Такий же підхід повинен діяти і в інших містах та громадах. На жаль, є випадки, коли про проблеми немає повних звітів, багато часу втрачається. Розбирали сьогодні такі ситуації в Києві, в Охтирці, в Кривому. Кожен керівник громади, усі відповідальні служби повинні приділяти реальну увагу тому, що відбувається з будинками в громадах, з мережами, з виконанням обов'язкових рішень на допомогу людям. На всіх рівнях перевіряємо. Відповідальність буде персональною. Я дякую всім, хто б'ється заради нашої держави, як заради самого себе. Я дякую всім, хто з України. Слава Україні! Meanwhile, Russia's aerial campaign continued with a new strike on Ukraine's port city, keeping pressure on the south. Reports said a wave of drones hit Odesa on February 12th, damaging infrastructure and injuring one person. A power substation in Odesa was also reported damaged, as Russia continues to target energy infrastructure. Ukraine's Air Force claimed Russia launched 24 ballistic missiles and 219 drones over February 10th to 11th. Russia and Ukraine have held 2 rounds of trilateral talks with the United States in Abu Dhabi so far. Zelensky said Russia gave no indication it was ready for a third round of talks, despite the ongoing contacts. Russia, however, said on that a third round of peace talks would happen soon. Ukrainian President Volodymyr Zelensky stated that he would not come to Moscow for negotiations with President Putin, as he considers Russia an aggressor country. Was such a reaction expected, and does Russia's condition remain that the meeting is possible only in Moscow? Yes, this position of Putin is well known to everyone, but this is not a new statement by Zelensky. Zelensky has stated this several times before, so there is nothing new here. Zelensky said that Ukraine agreed to the U.S. proposal for additional negotiations in Miami next week. Does the Kremlin have an understanding of the venue and date of the meeting? There is a certain understanding, and we will inform you. As we've said, we expect the second round to happen soon. Rather, it will be the third. The next round will happen soon. We will inform you about the venue.